сучасних реаліях, коли вимикають світло, кожен українець шукає, чим себе зайняти у вільний час. Втім, чи вплинуло це на сексуальне життя людей? Про це ми зараз запитаємо кропивничан. Ні, не вплинуло. Питаннячко. Ні, я думаю, що світло на таке вплинути не може. Чесно, не особо. Не особо, як би, ну, все як було, так і залишилось все стабільно. На моє сексуальне життя впливає дитина, який 2,5 роки. Вплинуло, але знаєте, просто ми з дівчиною в інших містах живемо, зустрічаємось там приблизно раз в місяць. Так. Ну, поки разом, то да, частіше. Да ні, наче. У кого як? Ну, я думаю, це дуже інтимне питання. Ні. Як вам сказати, у мене супруга за границей знаходиться, тому как бы особо я не замечаю каких-то положительных и отрицательных сторон. Война на все вплынула, а на сексуальность, ну, так себе.